Соломійк, Ростик, Крістіна, Богдан. Соломійка з Бучі, Ростик з Харкова, Христинка з Миколаєва, Богданчик з Хмельницького. Садова армія України поповнилася маленькими бійцями. Діти разом посадили у хмельницьку землю свою яблуньку перемоги. Кажуть, чекають на перемогу українських бійців та новий врожай. Ми будемо доглядати це дерево. А яблучка будете їсти? Так. Посадити саджанець райської яблуньки у землю доручили маленькому харків'янину Ростику. Хлопчик каже, сумує за домом, розповідає бабусі на Харківщині, звідки родина втікла від війни до Хмельницького. Також ростуть яблуньки. А от у бабушки Віти є яблуня, тільки літом вона от така, без яблук, а літом вона дуже красива, зелена така. Яблуки жовті, або зелені, або там красні. Другий тиждень поспіль діти-переселенці приходять у садочок «Соколятко» на заняття, розповідає директорка закладу Світлана Бурчак. Їхня символічна райська яблунька перемоги поповнила сад перемоги, що проростає на подвір'ї закладу. Каже, разом з педагогами діти долучилися до всеукраїнської кампанії «Сади перемоги». Коли почалася війна, і ми всі такі були пригнічені, знервовані. І зараз нам всім з цими подіями страшно, сумно і складно. І ми вирішили, що також візьмемо участь в цій акції, тому що, по-перше, це справді дорога до перемоги. По-друге, це можливість показати дітям, як рослинки ростуть. По-третє, ці рослинки потім можна буде використати для раціону діток і для раціону наших працівників, тому що не у всіх є дачі, присадибні ділянки. Вихователька-методистка Анастасія Підкова говорить, робота на землі приносить психологічне розвантаження та моральне задоволення. Каже, намагаються раціонально використати кожен клаптик землі. На території закладу вже посадили 21 саджанець дерев та кущів, засіяли грядки городини. Бачите, нас вже зійшов салатик. Тут у нас ще є рукола, кріп, щавель, таке зелені переважно. Ще плануємо сюди перчик посадити. На наступній клумбі в нас цибульки проростають. Ми по колу взяли цибульку, щоб було гарненько. В центрі взяли чесничок. Тут у нас гарбуз, квасоля. Посадили ми ще редис, буряк, кукурудзу і морквинки. До кампанії «Сади перемоги» доєдналися й діти з мікрорайону Лезново, де розташований дитячий садочок «Соколятко». Спільно посіяли лікарську ромашку, посадили мілісу та мяту. Взимки разом будуть пити запашні чаї, компоти та смакувати пирогами з яблук, слив та вишень з врожаю садів перемоги. І усе це буде під мирним небом України, каже Світлана Бурчак. Діти – це наше майбутнє. Ми це все робимо для них. І віримо в перемогу. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.